Tím jste snad veliky glicarí. Rozprávu nehovory s tým, s kým možná, tylko s tým, s kým treba. Nezaváhajša vykonate najnebezpečnějšího činu, jakže čoho vymáháte mi dobro zprávy. Nenávistiu i bezohľadnou bojkou prinimatimeš ворогів твоєї нації. Ані просьби, ані грожби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе зрадити тайне. Змагатимеш до поширення сили, слави і багатства української держави. Prezidentu Neholovo Proudu Organizacije Ukrajinskih nacionalistiju, šanovni holove predstavnike krajevih organizacij ta ustanov, drugi, druži i podruge, šanovna ukrajinska gromada. S radišću i hviljuvanjem za nadanu mini čest, vitaju vas, vših, kto zibrav se v Čizani, na vyznačenia znamenné i tragičné dát z histórii bezvolných zmahaní za voľu i nezáležnosť Ukrajiny. V čom roči vyplnili sa 60 rokov od stvorenia organizácie ukrajinských nacionalistov a 100 rokov od narodenia Stefana Bandery, průvodníka OUN, який видихнув організацію новий дух активної безкомпромісної боротьби за визволення України від іноземного поневолення. Цього ж року із смутком в душі вшановуємо його пам'ять з нагоди 50-річчя прихідньої загибелі неборожих рук. За 50 років, що проминуло від того трагічного дня, світ перемінився. Оскубана Московська імперія, споконвічний ворог українства, сьогодні не в силах України в Україні своє імперське ярмо. На теренах колишнього СССР постали незалежні національні держави. Як закликав колись до того антибольшевицький блок народів, що постав далекого 1943 року з ініціативи ОУН, яка носить ім'я Степана Бандери. З плином часу постать цього незламного борця за незалежність України не зрідніє, не розчинаючи тумані історії. Навпаки, плином часу його постать стає все величнішою, а його справи і діяльність здобувають все більше визнання, особливо серед молодого покоління як Заходу, так і Сходу України. На проведеному недавно в Україні телеконкурсі Степан Бандера посів третє місце серед надзвичайніших українців. Його бачення незалежної української держави, як колиски для відродження та розвитку української нації, яке багатьом його сучасникам здавалося утопією, набуло реальної форми. Україна сьогодні є вільною суверенною державою. Як і 50 років тому, сьогодні
Він є страшним для ворогів незалежності України. Вони не можуть змиритись з ростом його популярності, з правдивим, неспотвореним висвітленням його ідей і боротьби незалежній Україні. Вони намагаються зняти його з того постаменту, куди винесла його народна шала. Його фізично знищили, але тим лише послабили навічно. Пройдуть віки, Україна стане тією державою, за яку віддавали своє життя її кращі сини. І ми, спадкоємці їх справ і мети, мусимо бути достойними їх жертвенності, мусимо гідно нести їх право. Як вже згадано, ми сьогодні відзначаємо три річниці, одну із смутком і дві з радістю. Тому в нашій програмі ми включаємо не лише традиційні промови, вірші і пісні, ми також включаємо танці, щоб радісно відзначати 100-річчя народження Степана Бандери і 80-ліття створення ООН. Слава Україні! Більшовики неоднократно стверджували розгром українських національно-визвольних сил, як і в дійсності. Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі, всупереч всім намаганням і пропаганді ворога. Це вже минає 15 рік того часу, як більшовицька Москва наново окупувала Україну під кінець Другої світової війни. Відтоді більшовики стараються вперше звучати в ній українську революційну боротьбу всіми силами своєго мілітарно-політичного апарату, всіми засобами соціалізації системи і всякими найбільш дозагладними та рафінованими методами. Українська повстанська армія, організація українських націоналістів і ціла українська нація склали в цій боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність, не знищити її керівної революційної сили, Москві таки не вдалося. Найвеличішою втратою, найважчим ударом, яким більшовики сподівалися доконати націоналістичний рух, була смерть провідника ОУН, головного командира УПА і голови Генерального секретаріату УГР, генерала Чупринці, Туна Лодонського Штольця. Та й це не зламало наших змагань. Сьогодні, певно тим, після цієї нашої втрати, можемо з вірою стверджувати відразний факт, що основна і керівна сила проти большевицької національно-визвольної революції ОУН далі продовжує в Україні та на просторах СССР свою безтероризму, діяльну і безстрашну боротьбу. Очевидно, за півтора такого зелененого десятиліття довелося неоднократно змінати форми підпільної дії, тактику революційної боротьби. Умовинах затягної міжнародної і внутрішньої стабілізації СССР стало надто тяжко і менше доцільно продовжувати широкі повстанські і партизанські дії Української повстанчої армії та пов'язані з ними масові акції відкритого спротиву ворога. На це було місце у воєнних і в перших повоєнних роках. Під час найширшого розгадування боротьби ЛУН і ТА очолювали українською головною визвольною радою. Тепер
відповідно до загальної ситуації, революційна діяльність ОУН ведеться строго конспіративними, підпільними методами, а загальні протибольшевицькі акції мають більш приховані форми, які ворогами трудніше розкривати. Які є головні досягнення до сучасної боротьби загального визвольну групу? Революційна боротьба ОУН-УПА стала загально відомою не тільки серед цілого українського народу, але й серед всіх інших народів, поновлених большевицькою Москвою, СССР і поза його кордонами. Ця боротьба найсильніше причинилася до поширення і вкорінення ідей українського націоналізму як кристалізованого, непримиренного протиставлення масового гінізмові, большевицькій теорії і практиці. Вона вказала властивий шлях до всебічного національно-духового, політичного і соціально-економічного визволення від тоталітарного большевицького поневолення. Вона дала українській нації іншим народам пориваючу програму і чітку концепцію перетворення російського імперіалізму і безбожницького протиприродного і людоненависницького комунізму та змагання за правдиву і всесторонню волю народу і людини. Завдяки організованій боротьбі справа протибольшевицької національно-визвольної революції стала живою, політично діючою, а не абстрактною теорією чи мрією. Вона довела, що теж під більшовицькою дійсності можна успішно проводити визвольну боротьбу і створила зірець революційної дії проти комуністичного тоталізму. Приклад активної боротьби безліч героїчних постатей і чинів, виросних в сучасній дійсності, має непереможний духовний вплив на нові покоління молоді, паралізуючи тиск большевицького виховання та зориваючи їх до змагання за правду і волю. Революційна боротьба підірвала в народних масах паралізуючий вплив страху перед большевицьким тоталітарним насиллям і терором, що є головним інструментом комуністичної системи. Ці всі факти складаються на те, що національно-визвольний рух поширив і закріпив свої основи в цілому українському народі та постійно мобілізує і унакрямлює його змагання за волю. До цього долучається виховання еліт, сфера нових організованих кадрів, збільшування досвіду протибольшевицької боротьби і постійне стримування організованої революційної сили як керівника всенародного збагання. Український революційний націоналізм є сьогодні головною, незнищенною протибольшевицькою силою в кордонах СССР. Його велика живучість і бойовість полягає в поєднуванні в ньому спільних прагнень, які виходять на демонстрації та прямо організованої дії. Чи існує зв'язок закордонних систем організації українських націоналістів в Україні? Так, цей зв'язок є постійно тримуваний, помимо величезних труднощів. Завдяки незрівняному героїзмові і жертвенності зв'язківців безчесним і ОУН на українських землях, організація завжди відновляє пошкодження, нанесені ворогом, розбудовує і оживляє всю головну артерію визвольного руху. Втримування живого зв'язку між обидвома його опонентами має велике значення як для закордонної діяльності, так і для краєвої боротьби. Як оцінюється розвиток міжнародної ситуації з погляду зацікавлень визвольного руху? Треба брати під увагу цілий розвиток від закінчення війни до тепер,
щоб мати порівняння з теперішнього стану з минулим. В перших повоєнних роках західні держави ставилися байдуже до протиблічницької визвольної боротьби України інших народів, яка, хоч осаміснена, набирала тоді найбільшої натури. Ця байдужість спричинила змарнування великої шанси як для нас, так і для Заходу. Зміни, що тоді зайшли під напором безнастанних большевицьких агресій, приносять повільну поправу в наставленні вільних народів. Західні держави пізнають і щораз краще розуміють правдиву суть російського імперіалізму і комунізму. Політика поступок, співжиття і примирення з большевизмом на платформі незаталкування завершених ним загарбань не заспокоїла Москви, не спиняли її і дальшого агресивного наступу в різних напрямах. Ця політика остаточно збанкрутувала. В світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ можна тільки рішучим опором і відпором. Але виключно дефензивна, хоча б і найтвердша, неуступчива політика Заходу виявиться так само безуспішною. На чергу прийде дозрівання офензивної постави західних держав проти імперіалізму Москви. Тоді і для них стане актуальним спільником з національно-визвольними революційними силами, які борються проти того ж імперіалізму.